Сьогодні ми будемо моделювати чашку бюстгальтера з діагональним швом. А ось так виглядатиме наша нова чашка вже в макеті. Вітаю вас на каналі Майстерня Юліани. Мене звати Наталія. За основу моделювання ми візьмемо базову чашку, яку побудували та відкоригували в попередніх відео. Я покажу весь процес моделювання, від нанесення нових ліній до отримання готових деталей чашки з діагональним швом. Тож почнемо. Для того, щоб почати моделювання, давайте спочатку перенесемо нашу чашку на кальку. Але переносити чашку я буду не по ось цим лекальним лініям, а я провела прямі лінії, які поєднують центр чашки з ось цими бічними точками. Тобто там, де в центрі чашки проходить лекальна лінія, я провела ось так прямі лінії. І саме по цим лініям я зараз буду переводити чашку на кальку. Дивіться, дівчата, для орієнтиру я провела ось так спочатку горизонтальну лінію, а потім ось так перпендикулярно їй вертикально. Тепер, дівчата, я буду совміщати ось цю точку, де пересікаються в мене лінії, з точкою центру на чашці. При цьому ось ця горизонтальна лінія повинна співпадати з ось цією прямою, яку я щойно накреслила замість ось цієї лекальної лінії. І тепер я по ось цим контурам креслю верхню деталь чашки. Ось, дівчата, я перевела верхню деталь чашки. Тепер ми з вами ось тут по цій лінії приєднаємо ось сюди нижню деталь чашки. Тобто тепер ось цю горизонтальну лінію я буду совміщати з ось цією прямою на нижній центральній деталі чашки. Після цього я обвела контур нижньої центральної деталі чашки по ось цій прямій лінії, ось тут по прямій лінії, ну а тут уже край чашки, звісно, лекально. Зараз ось так виглядає моя чашечка. Тепер мені залишилось до бічної частини приєднати нижню бічну частину чашки. Для цього я ось цю пряму лінію совміщаю з ось цією прямою лінією на нижній бічній частині чашки. Ось такий вигляд зараз має моя чашка. Тепер на ось цьому кресленні чашки ми можемо проводити моделювання. На цьому етапі, дівчата, вам необхідно визначитися, чи подобається вам висота чашки, місце розташування виходу на бретель, які зміни ви б хотіли внести саме у зовнішній вигляд вашої чашки. Наприклад, мені висота подобається, але я хочу трохи змістити ліворуч точку виходу на бретель. Ось я знайшла саме ось цю точку, тобто я ось цей відрізочок поділила навпіл і отримала точку виходу на бретель. Тепер я проведу під прямим кутом лінію відносно лінії бічного радіусу чашки. І тепер відкладаю 1 см від цієї точки ліворуч, так само і знизу відкладу 1 см. Я отримала нову лінію виходу на бретель. Ось тут подовжую цю лінію, і тепер я малюю нову лінію декольте. І також зараз накреслю нову лінію пройми. Тепер давайте проведемо лінію діагонального шва чашки. Для цього я візуально ділю пополам лінію пройми, відміряю відстань від ось цього куточка пройми до точки, яку я щойно поставила. У мене ця відстань дорівнює 3,5 см.
І тепер я так само 3,5 см відміряю від ось цього внутрішнього куточка лінії декольте вниз по ось цій дузі. І тепер я поєдную прямими лініями центр чашки з цими точками. Ось так, дівчата, тепер виглядає верхня деталь чашки, і трохи пізніше ми потім зробимо ось тут заокруглення. І тепер нам необхідно поєднати між собою дві нижні деталі чашки, ось тут, по лінії нижнього радіусу. Для цього я зараз відріжу верхню деталь чашки, потім я по ось цій лінії відріжу центральну нижню деталь чашки і поєднаю її ось тут, до ось цієї нижньої бічної деталі. Ось це верхня деталь чашки, зараз вона окремо, це нижня деталь центральна і нижня бічна деталь. І я їх ось так беру зараз і поєдную між собою по лінії нижнього радіусу. Ось так. Ось я поєднала дві нижні деталі між собою, і тепер я маю вже готові деталі чашки. Мені залишилося тільки ось тут зробити лекальні лінії і заокруглити ось ці деталі. Для цього я їх іще раз переведу на кальку. Ось мої деталі чашки, верхня і нижня. Тепер я буду ось так проводити тут лекальну лінію. Для того, щоб провести гарну лекальну лінію, я обираю таке положення на лекалах, щоб у мене поєднувалась ось ця точка, точка центру чашки, і при цьому ось тут у мене ось так рівно йшла лінія, тобто, щоб центр чашки мав ось таку гарну форму. Так, ось так я провела лінію. Далі перевертаю лекала і так само шукаю таке положення, ось так, і провожу знову ж таки лекальну лінію. Тепер я так само буду заокруглювати і нижню деталь чашки. Як бачите, в центрі чашки я також обираю ось таку більш пряму лінію. Після того, як ми зробили ось ці заокруглення, нам необхідно перевірити довжину ось цієї лекальної лінії і ось цієї. В ідеальному варіанті їх довжина повинна бути однаковою. Як ви бачите, дівчата, різниця між дугами в моєму випадку дорівнює 4 мм. В принципі, ця різниця є допустимою, але за бажанням можна все ж таки і підкоригувати довжину ось цих дуг. Так. Тому я зараз провела ось тут лінію, яка трохи довше, ніж попередня. Ось так, бачите, я просто центр чашечки зробила іще більш гарним таким, більш лекальним. Ось так я провела, і у мене ось ця нова лінія, вона буде трохи довшою. І зараз я іще раз поміряю її довжину. І тепер різниця між довжиною верхньої і нижньої дуги у мене дорівнює 3 мм. Я вважаю, що це цілком нормально, тому я так і залишаю. Дівчата, якщо ви будете шити бюстгальтер із нееластичних матеріалів, то ви вже можете тут додавати припуски і відшивати макет чашки. У мене чашка буде із мережева, при цьому нижню деталь я буду дублювати не еластичною сіточкою, а верхня деталь у мене буде із еластичного мережева в один слой без дублювання. Тому для кращого прилягання верхньої деталі я хочу її трохи зменшити. Для того, щоб це зробити, я верхню деталь іще раз переведу на кальку, а ось ці
креслення я буду зберігати як викрійку чашки з діагональним швом. Ось, дівчата, я перевела верхню деталь чашки окремо, позначила ось тут центр чашки. Далі я проведу перпендикуляр від лінії декольте до центра чашки. І для того, щоб ця деталь мала гарне прилягання до тіла, я хочу зменшити її на 1 см. Тобто я від цієї лінії відкладаю по 5 мм в одну і в іншу сторону. Далі я розріжу цю деталь по одній із ліній. Ось ця ділянка в нас повністю випадає із чашки, тому я буду совміщати ці дві деталі по ось цій лінії. Так, ось таку тепер я маю верхню деталь чашки. Я відмічаю ось тут новий центр чашки. І ось тут відновлюю лекальність лінії. І зараз я для себе іще раз поміряю довжину ось цієї дуги. Тепер довжина цієї дуги дорівнює 20 см, а довжина дуги нижньої деталі чашки дорівнює 21,5 см. Я буду шити чашку бюстгальтера із ось цього еластичного мережева. Воно має високу еластичність. І тому різниця між дугами в 1,5 см дуже легко компенсується еластичністю мого мережева. Після того, як я маю вже викрійку верхньої і нижньої деталі чашки, я зараз додам необхідні припуски і відшию макет чашки саме із того мережева, з якого я буду шити вже готовий бюстгальтер. Тепер я буду додавати припуски. Ось тут по лінії декольте у мене буде проходити фестон. Тому припуск 0. Лінію пройми я оброблятиму резиночкою ось цією. Її ширина без урахування фестонів дорівнює 8 мм. Так, пишу тут резиночка 8 мм. Це лінія втачування чашки в пояс, і для макета я беру тут припуск 10 мм. По лінії з'єднання деталей чашок між собою я беру припуск 7 мм. По нижній деталі чашки також я додаю ось тут припуск 7 мм. Це у нас лінія стачування деталей чашки між собою. Це лінія пройми, додаю припуск на ширину резиночки. Це лінія втачування чашки в пояс. Для макета я додаю припуск 10 мм. Все, дівчата, далі я додаю припуски і відшиваю макет чашки. Дівчата, я додала припуски, і перед тим, як починати кроїти, нам необхідно розібратися, де ж проходить дольова нитка. На верхній деталі ось тут у мене буде проходити фестон, тому тут я буду кроїти по фестону. А по нижнім деталям чашки дольова проходить вздовж лінії нижнього радіусу. Тому зараз на моїй нижній деталі чашки я хочу знайти лінію нижнього радіусу. Для цього я зараз буду совміщати мою деталь із кресленням чашки. Ось це в мене іде пройма. Тому я зараз совміщаю лінію пройми на чашці і лінію пройми на кресленні. Далі дивлюсь, ось це лінія втачування чашки в пояс. Так, ось тут вона закінчується. Далі я її продовжую від цієї точки, веду сюди. Так, і ось я отримую лінію нижнього радіусу. Ось, дівчата, я отримала лінію нижнього радіусу, яка також є точкою балансу. Коли я буду втачувати чашку в пояс, то я буду совміщати ось цю точку як точку балансу.
І ось так повинна проходити дольова нитка. Тепер можна кроїти. Дівчата, після відшиття макету чашки за ось цими лекалами, я хочу зробити зовсім маленьку корекцію ось цієї верхньої деталі, яку я зменшувала ось тут на 1 см. Після зменшення ширини чашки на примірці виявилося, що ось тут, ось цей куточок є трохи зайвим, тому зараз я його трохи підкоригую. Ось, бачите, дівчата, я зробила корекцію верхньої деталі чашки саме ось тут в середній частині. Я зробила більш таку гарну округлу форму. І ось це я зараз просто зріжу. І тепер форма цієї деталі стала значно кращою. Такі зміни ніяк не повпливають на глибину чашки, але вони значно покращать посадку. А ось так виглядає наша нова чашка з діагональним швом уже в макеті. Як бачите, на основі базової чашки ми отримали зовсім іншу модель. При цьому зберегли гарну форму і посадку, над якою працювали в попередніх відео. Але, дівчата, створення чашки по відео, яке має назву «Проста побудова чашки бюстгальтера» – ще один спосіб, значно полегшує роботу, там корекція чашки просто мінімальна. Тому я рекомендую вам будувати чашку саме по цьому відео. На цьому наше моделювання завершено. У наступному відео ми вже почнемо шити бюстгальтер за новою викрійкою. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас зрозумілим і корисним. Якщо у вас виникнуть запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам натхнення, задоволення від творчості та гарних результатів у пошитті. До зустрічі в новому відео.